І, можливо, хтось пригадає хоч одну приказку про вареники. Ніхто ніяку. Наприклад, вареники, вареники, божі хваленики. Не кожен їх варить, але кожен хвалить. А знаєте таку приказку? Жити, щоб ти жив, як вареник у маслі. Їх дуже багато. А зараз виступає молодша група недільної школи «Водограй», сіла м'яє, і недільної школи «Два кольори» Ковтлоярве.